Далі говоримо про оперативну ситуацію на південному напрямку. Зараз до нашої розмови долучаємо Сергія Брачука, це речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас у нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю вас з Днем Конституції. Дуже вдячний нашій державі і Конституції, перш за все, за те, що ми маємо можливість, право, але й обов'язок захищати нашу. І ми це робимо. Пане Сергію, південь України знову під ракетним обстрілом. Знаємо про потрапляння ворожих ракет на Миколаївщині. Як минула доба на Одещині? Чи довелося системам ПВО сьогодні працювати? Скільки разів лунала повітряна тривога? Щодо повітряної тривоги, то буквально кілька хвилин тому був відбій повітряної тривоги. Наразі ми уточнюємо інформацію з приводу того, що, можливо, відпрацювали системи протиповітряної оборони, дещо згодом повідомимо про це, якщо будуть певні результати. Що стосується ночі, то вона, слава Богу, пройшла без обстрілів, на відміну від попередньої, коли у нас було влучання у мирне селище. Там були житлові будинки, дуже багато з них пошкоджено, 4 будинки згоріли взагалі. Площа пожежі склала 500 квадратних метрів і, на жаль, є постраждалі люди. Це 8 наших співвітчизників, серед них 2 дівчинки, це близнючки 3 років. Слава Богу, що обійшлося так, як обійшлося, і навіть госпіталізація не знадобилася. Є, звичайно, поранення осколкові, перш за все, в плані того, що скло летіло, там будівельні матеріали, але живі. І це найголовніше. Звичайно, Одещина разом з всією Україною співчуває тим подіям, які відбулися у Кременчуці. Ми теж разом, ми розуміємо, що сьогодні це може очікувати, на жаль, кожного з нас. Тому що ворог, бачимо, як він змінив і тактику, і стратегію, обстрілює, власне, цивільні об'єкти, житлові помешкання. І розуміємо, що так само, як вся Україна, знаходимося під загрозою. Тим більше, що у нас у Чорному морі, саме північно-західній частині, це безпосередньо, ну, фактично, на нашому напрямку Одеському, знаходиться 2 кораблі-ракетоносці Чорноморського флоту Російської Федерації. Добре, що продовжується військова операція на острові Зміїному, то ворогу зараз дуже там засмагає і палимо їх, слава Богу, дякуємо Збройним силам, то, можливо, їм не до нас. Але бачимо, що сьогодні знову повернувся рашист до тієї тактики, використовує саме стратегічну авіацію, стріляє цими старими радянськими ракетами, які надпотужні. Там бойова частина щось важить десь приблизно тонну. Нагадаю, що ці ракети Х-22, вони влучали якраз і в Кременчук, прилетіли, і Одещину добу тому теж обстріляли саме цією ракетою. Ракета, яка була створена для того, щоб знищувати авіаносці та ще важкі кораблі, великі кораблі. Бачимо, що сьогодні для ворога це торгівельні центри, це житлові будинки українців. Пан Сергій, ну ми знаємо, що в Одесі теж прилітали ракети в торгові центри, це було трошки раніше, так, але от у зв'язку з трагедією в Кременчузі, які висновки будуть зроблені, яка додаткова робота буде пророблена, аби не повторилися такі трагедії, адже бачимо, що ворог, ну, наче навмисно вибирає такі місця, де може бути багато людей. Ну, вчергове, звичайно, будемо і закликаємо людей до того, що треба виконувати алгоритми дій щодо повітряної тривоги. І бачу, що сьогодні, так, знаєте, ну, багато що почали знову ставитися до цього так, як має бути відповідально, перш за все. Розуміємо прекрасно, що ця тактика ворожа, вона не міняється, тому говоримо людям, будь-якої миті, буквально будь-якої миті може, не дай Боже, прийти. Звичайно, сподіваюся, люди відреагують на ці події, не хотілося б вчитися на власних руках. То бажаю, звичайно, всім здоров'я і витримати ту напругу, ті атаки ворога, які, зрозуміло, намагаються нас зламати. Але тут в Одесі, коли чуємо повітряну тривогу, я думаю, це по всій Україні, ми тут не дивина, лунають ті прокляття, які, сподіваюся, до космосу дійдуть, до того адресата, який має поставити крапку в житті цієї недоімперії. Сьогодні можемо і маємо говорити лише так про країну окупанта, агресора, країну терориста. І ці прокляття, повірте мені, вони з такою чорноморською люттю, ще приправлені такою певною лайкою з одеського привозу. Як кажуть, не треба робити Одесі мамі нерви. Пане Сергію, це правда. Послухайте, тут ще такий момент щодо Кременчуга. Там приблизно 8 хвилин у людей була можливість
впродовж 8 хвилин евакуюватися від моменту оголошення тривоги до прильоту ракети. А от враховуючи, що Одесу обстрілюють з моря часто, та ми бачимо це, і ви про це говорите. Скільки зазвичай в мешканців Одещини є часу, аби знайти укриття? Насправді тут залежить від того, чим проходить обстріл, чим його здійснюють. Якщо ми говоримо про територію тимчасово окупованого Криму, говоримо про зенітно-ракетний комплекс «Бастіон», це ракета типу «Онікс». Уже тут в Одесі повітря у нас навіть маленькі діти. Ну, перше, вони облаштовують блокпости і змушують всіх співати у лузі «Червона калина». А по-друге, вони знають про типи ракет, мабуть, краще, ніж дорослі. Так от, повертаючись до вашого запитання, то що стосується «Оніксів», це надзвукова ракета, вона така, знаєте, дуже важка для того, щоб його піймали сили протиповітряної оборони. І дуже часто, на жаль, було так, що ці ракети прилітали саме в ту мить, коли починав лунати сигнал повітряної тривоги. Я знову таки кажу про реалії воєнного часу. Треба бути пильним не лише до повітряних тривог, а й до тих людей, які вас оточують, особливо ті, що можуть бути коригувальниками вогню, бо працюють на ворога, знімаючи певні об'єкти інфраструктури та військові. Тому от про ці ракети «Онікс» я вже говорив, але от два дні тому, так, позавчора саме над Одесою, майже в центрі міста було знищено дві ракети «Онікс». Тобто наші сили протиповітряної оборони, всі таємниці не розкриваємо, але вже теж навчилися збивати ці ракети. Але вона дуже складна, тому нехтувати сигналом повітряної тривоги, ну, просто безвідповідально. Пане Сергію, говорили про торгово-розважальні центри як місця великого скупчення людей. А я тут читаю новину, що в Одесі відкривають деякі пляжі. І розробляється проєкт створення безпечних ділянок на пляжах, де будуть встановлені спеціальні захисні сітки. Як ви ставитеся взагалі до такої ініціативи і чи дійсно варто це робити? Я особисто був і буду прихильником того, що всі курортні сезони в Україні мають початися, ну, у нас точно, після здобуття перемоги, настання миру і проведення відповідної роботи щодо розмінування пляжів, узбережжя Чорного моря, ну і, звичайно, акваторії Чорного моря. Говоримо про те, що сьогодні небезпека саме від мін, вона зростає, тому що були шторми саме у ці дні. Чому от росіяни поховалися, бо там морська хвороба на слабкі їхні нервові системи дуже діє, так, на відміну від українців, нам то що ми те море копали. Так от, міни може зараз прибувати до урізу води, небезпека зростає і не хотілося б, щоб такі трагічні випадки, які в нас вже були, вони повторювали. Щодо, власне, цієї ініціативи, вона мусується вже і в засобах масової інформації, і в міському середовищі, в громадянському суспільстві. Реакції переважної більшості, я не побоюсь цього сказати, переважної більшості людей, що цього робити сьогодні не можна. Але, власне, от опираючись на ті певні консультації, експертні думки, я переконаний, ще раз кажу, це особиста моя точка зору, що тут останнє слово має бути за нашими військовими. Вони проводили ті заходи проти десантної оборони, проти корабельної оборони, і не маю сьогодні дати відповідь, чи це взагалі можливо. Там сітки або хтось власноруч буде ті міни ловити. Вибачте за такий тролінг, але тим не менше. Безпека людей має бути на першому плані. Це перша і друга позиція, яка для мене особисто теж важлива. Якщо по інших регіонах нашої держави лінія фронту, той самий нуль, проходить по суходолу, наша лінія фронту – це Чорне море, в тому числі і перш за все. Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за включення.